Трьох поранених доставили з фронту до обласної лікарні імені Мечникова 16 квітня. Серед них – 35-річний Артем, мешканець Кривого Рогу. В Авдіївській промзоні він уражений вибухом міни. У Артема важка травма вух. Інші уламкові поранення лікарі зашили. Наразі його життю нічого не загрожує. Ще у двох бійців неважкі травми. Пацієнти перебувають під наглядом лікарів. У нього тяжела коборотравма. И нашим докторам придется делать все возможное, чтобы сохранить слух. В полном объеме в настоящее время у него слух проецируется где-то в пределах 30%. За минулу добу втрат серед українських захисників на Донбасі немає. Російські окупанти один раз порушили режим припинення вогню. Поблизу селища Піски противник обстріляв наші позиції з гранатометів, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Військовослужбовці Об'єднаних сил дали відповідь зі штатного озброєння. За даними розвідки, 16 квітня наші підрозділи поранили одного російського найманця.